Десяток волонтерів без зупину вантажать коробки та ящики у буси. Там усе, що дуже потрібно військовим. Продукти харчування, смаколики, які збирали дітки, дитячі малюнки, багато інструменту. Усе, що замовляли побратимам та землякам військовики. А на додачу ще й подарунки для душі та гарного настрою. Ялинки з новорічного дощика, мішури та цукерок. Особливе місце для незвичайного прямокутного сніговика. Це і бензопили, це і ципи для бензопил. Це ломи, кувалди, молотки. Ну і, звичайно, веземо смаколики, веземо ковбасу, веземо лимони, як ви бачили, веземо апельсини, веземо банани, сало закопчене. Серед тих, хто збирав вантаж на передову, колишні оборонці українських кордонів. Кажуть, для хлопців, які живуть в окопах під постійними обстрілами, кожна дрібниця з дому – на вагу золота. Це моральна підтримка, ти розумієш, що ти потрібен. Ти потрібен в тилу, ти потрібен громадянам України, ти потрібен Україні. Тому це дуже важливо. На емоції під час зустрічі з волонтерами захисники не скупляться. Особливо радіють речам, які зроблені руками земляків. Вони зустрічають нас з радістю, ми амгідемо до них з радістю, тому що ми веземо їм частинку тепла звідси, домашнього тепла, затишку, підтримуємо їх. А вони, в свою чергу, розуміють, що вони не забуті, що їх хтось підтримує і що ми є. Збирали новорічний вантаж усім містом. У ньому подарунки від вихованців дитячих садків, школярів і студентів. Свій внесок зробили підприємці та вінницькі депутати. Підключилися буквально всі депутати, незалежно від фракцій, буквально всі, але особа подяка партії «Українська стратегія» Гройсмана. Чому? Тому що вони дуже потужно допомогли. Разом зібрали майже 3,5 тонни і не гаючи часу повезли на передову, аби встигнути доставити до свят. Владислава Підлісна, Володимир Гірявенко, новини телеканал «Віта».